Да, плюс по топазу підтвердить готовність прийом. Кожну цель своя витрата призначається. Відповідно до цілі. Що це ціль? Жирно чи не жирно? І, допустим, вчора я відпрацював 13-14 цілей. Вчора відпрацював. П'ятий центр, де серед вогонь? Я в Бучі мешкаю. Ти заряд, Тобто, вів собі ціль, вів координати цілі. І чекаю, поки вони приводяться до бою. От вони приводяться до бою, даю установки на гармату, і вони вже там працюють. Це моя земля, я народився. Я ні на кого не нападав. Я захищаю свій дім. Так, чи станція. Отакий у нас крабік. Поляки приїдуть, ми їм подаруємо такого крабіка. Ну, мрія, так як і у всіх військових, зараз одна і та сама. Перемогти ворога, закінчити війну, повернутися додому, бачити близьких, рідних, проводити там час вдома, в кругу сім'ї. Нормально собі жити. Thank you.